Вітаємо вас, друзі! Сьогодні малюємо айстри акварелью. Айстра в перекладі з латині означає зірка. Для роботи підготуйте акварельні фарби, папір, пензлі, палітру, воду і серветки. Айстри дійсно схожі на зірочки з різнокольоровими, яскравими, тоненькими пелюсточками-промінчиками. Давайте з вами уважно розглянемо, яку будову має ця осіння проста квітка. Якого вона буває кольору, якого розміру, як вона побудована. Подивіться, які вона має тоненькі, рівненькі, довгі стеблинки. Ось такі красиві осінні квіти. Ми простим олівчиком на папері зробимо легкий малюнок. Розташуємо квіти в центрі листа. Чистою водичкою вмиваємо наш лист, зволожуємо його, на палітру викладаємо воду і різні відтінки акварелі. Синій, голубий, фіолетовий. Викладаємо їх на папір, заповнюємо простір. Рожевим, синім, фіолетовим кольором позначаємо місце розташування квітів. Ось так. Фарби прозорі, ненасиченого кольору, немов кольорові хмаринки. Ось так додамо ще насиченості кольору. Між квітами вводимо зелений колір, колір листя. Сьогодні ми працюємо в техніці по-вологому і маємо можливість спостерігати, як поводяться фарби, як вони розкривають свої властивості, як кольори перетікають, змішуються і утворюються нові кольори і відтінки. Дуже красиві переходи. Подивіться. Намалюємо вазу і поверхню стола. Не поспішайте, працюємо обережно кінчиком пензлика. Підкреслимо форму вази. Ось так. Давайте ще раз розглянемо квітку айстри. Її будову, розмаїття кольорів, кольорів та відтінків, більш насиченим кольором, кончиком пензлика промалюємо всі пелюсточки нашим айстрам. Колір беремо прямо із кюветки. Малюємо пелюстки-промінчики квіткам-айстрам, квіткам-зірочкам. Штрихи викладаємо до центру квітки або від центру, як вам зручніше. Лист ще вологий, тому фарби трішки розходяться, розпливаються. Утворюються нечіткі, розмиті, ніжні контури-переходи. Айстра – майже найпоширеніша квітка у світі. Її можна зустріти на всіх континентах, крім Австралії. Кажуть, що в Європу вона була завезена із Китаю. Айстра – квітка поважна. Про неї складають багато міфів і легенд. Стародавні греки вірили, що якщо посадити квітку біля будинку, то його обійдуть стороною негоразди, біда та лихо. Квітки айстри бувають маленькими та великими, з гострими пелюстками, а серединка в них яскрава жовта. Айстра вражає багатством кольорів і форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною. Пелюстки айстри можуть пишно стирчати, наче голочки в'яжичка,
а може охайним віночком оточувати серединку. Айстри цвітуть весь вересень. Їх краса радує нам око. Вони, як зірочки, сяють нам осінніми днями. Продовжуємо. Пропишемо чітко всі пелюсточки. Додамо яскравих кольорів. Намалюємо стеблинки квітам. Пропишемо листя. Добавимо більш густий колір, додамо глибини, тінь. Ось такий у нас вимальовується осінній натюрморт, намальований акварельними фарбами по вологому листу папіру. Друзі, обов'язково спробуйте намалювати айстри акварелью. А ще запрошуємо вас підписатися на наш канал, поділитися цим відео з друзями, з тими, кому воно може бути корисним. Тисніть на колокольчик, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякуємо вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення.